Добрий вечір. Інформаційний четвер наступні півгодини на каналі ICTV у фактах. Євросоюз насторожився згортанням антикорупційного курсу України і побачив в останньому рішенні Конституційного суду всі підстави для початку процедури скасування безвізу. Захід обіцяв надати безвізовий режим лише у прив'язці до реальних реформ, а не туманних обіцянок. Міжнародний валютний фонд, який уже пригальмував кредитування Києва, теж може невдовзі зупинити фінансову підтримку країни, в якій дозволено безкарно красти, а судді недоторкані. Велика сімка засуджує рішення Конституційного суду, яке перекреслює багато перемог антикорупційної реформи. Було досягнуто значного прогресу. Україна не повинна повертатися в минуле, сказано у спільній заяві послів. Президент України Володимир Зеленський сьогодні скликав термінову раду нацбезпеки та оборони і заявив, що електронне декларування в Україні таки буде працювати. Відповідний новий законопроект слід внести у Верховну Раду як невідкладний. На антикорупційному полі Україна порушила правила гри і у Євросоюзі вже відреагували на це жовтою карткою. Там стурбовані рішенням Конституційного суду, який забрав у НАЗК ключові повноваження та скасував відповідальність за брехню декларації. Через це безвіз під загрозою, йдеться у листі до віце-прем'єрки з євроінтеграції Ольги Стефанішиної від нашого представництва при ЄС. Як поки що неофіційно зазначають наші контакти, рішення Конституційного суду України є достатньою підставою для початку запуску Європейською комісією механізму тимчасового призупинення дій безвізового режиму. Безвізу бути, попри спроби внутрішніх сил зупинити євроінтеграцію, заявили в Офісі віце-прем'єрки, натякаючи на 47 депутатів, за ініціативу яких Конституційний суд і ухвалив скандальне рішення. На сьогодні жодних офіційних рішень про початок процедури перегляду умов безвізу немає, але, очевидно, це великий удар для політичного діалогу і просування наших амбіцій в рамках щодо членства в ЄС і НАТО. Під питанням тепер і співпраця з Міжнародним валютним фондом, вважають у вітчизняному представництві Transparency International. До кінця року Україна розраховує отримати від МВФ 700 мільйонів доларів. Частина цих коштів має піти на покриття дефіциту держбюджету. Якщо траншу не буде, доведеться позичати гроші на зовнішніх ринках дорожче. Натомість економіст Олег Устенко вважає, говорити про зрив траншу зарано. Йде постійне, фактично ежедневне спілкування в режимі відеоконференції між українськими переговорщиками з Міжнародним валютним фондом і Міжнародним валютним фондом. Ті сигнали, які отримані ними, умеренно оптимистичные. Я хочу сказать, что есть абсолютная сложность в том, что Украина вдруг прекратит работать с Международным валютным фондом, я бы точно не сказал. Через рішення Конституційного суду реєстр електронних декларацій від учора вже не працює, а без цієї інформації неможливо призначити на посади, наприклад, переможців місцевих виборів. Більше сотні кримінальних проваджень за брехню в декларації доведеться закрити, заявили у НАБУ. Фігурантами цих справ є й двоє суддів КСУ, тобто вони навіть не мали права розглядати подання через конфлікт інтересів. А голова Конституційного суду Олександр Тупицький, за даними програми «Схеми», має незадекларовану землю в анексованому Криму, яку придбав 2 роки тому. Суд пообіцяв фактам прокоментувати це завтра. Ця стаття, яку визнали неконституційною, по ній було вже 5 вироків антикорупційного суду. Ці 5, до речі, вироків були суддям. Тобто ми бачимо кругову таку поруку суддівського корпусу. Президент напередодні пообіцяв внести до парламенту новий антикорупційний законопроєкт, який вирішить ситуацію. Сьогодні зранку глава держави скликав РНБО на закрите засідання. Щоб ні у кого не було навіть найменшого сумніву, система електронного декларування в Україні буде працювати. Законопроекти для її поновлення мають бути підготовлені і направлені до Верховної Ради як невідкладні. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков пообіцяв оперативну реакцію парламенту. Достатньо швидко буде реакція як з боку парламенту, як з боку президента. І ми будемо на законодавчому рівні допрацьовувати ті механізми, які є сьогодні, для того, щоб ця система продовжувала працювати, тому що дозволити сьогодні собі її зруйнувати не може ні влада, ні держава в цілому. Проте за новим законом покарати можна буде лише майбутніх порушників. Усі нинішні корупціонери відповідальності уникнуть. Тетяна Доцяк, Ольга Стефанішина, факти ICTV. Четверту добу в Україні рахують результати виборів. Ну і там виборчі поневіряння. В Одесі члени дільничних комісій досі стоять у черзі і ночують у тервиборчкомі, аби здати документи. Тож працівники принесли з собою складені сільці і термоси з чаєм. Щоправда, сьогодні людей поменшало. Більшість комісій вирішила відпустити учасників додому і залишили чергувати по одному. Ну а в Дніпрі спостерігачі заявляють про фальсифікацію. В одній із районних ТВК зняли відео, як представниця комісії щось дописувала в бюлетенях. Поліція відкрила кримінальне провадження. Підробку документів підозрюють і на Миколаївщині. Про це заявляє одразу кілька політсил. Причому фальсифікацію закидають як партіям потенційним переможцям, так і аутсайдерам. Тепер комісія тервиборчкому номер 7 перераховує бюлетені із 16 дільниць. Натовпи біля тервиборчкомів, окрім політичних, матимуть ще інші наслідки, як то сплеск захворюваності на коронавірус через неможливі дотримання маскового режиму і дистанції у вузьких коридорах. 7342 нових хворих за останню добу. Така остання статистика ковіду в Україні. 13 людей померли. Ситуація тривожна, вільних ліжок дедалі менше, не вистачає медиків і кисню. Найбільше за добу інфікувалися у столиці – 577 нових хворих. 5 людей померли. До лікарень потрапили 63 пацієнти, решта лікуються вдома. Серед недужих майже 40 дітей, наймолодшому всього місяць. Всього на 2 випадки менше на Харківщині. Медзаклади заповнені. Тут уже почали облаштовувати кисневими трасами 2 лікарні Укрзалізниці. Обіцяють впоратися за кілька днів і вже наступного тижня відкрити для прийому хворих на ковід. Обласний центр, а також містечко Люботини, 4 райони залишаються у червоній зоні. У харківському метро поліцейські проводять рейди, перевіряють, чи пасажири у масках. Щоправда, харків'яни стали дещо пильнішими до карантинних обмежень. Болезнь здесь болезнь. Тим більше, якщо раніше це було не очевидно, зараз очевидно, чиї друзі, товариші, співробітники. Есть, которые на самом деле переболели в тяжелой форме, поэтому пренебрегать не стоит. Різко зросла кількість заражень на Хмельниччині. Завчора майже 5000 інфікувань. Більше хворих і на Львівщині, понад 400 за добу. Тут найвища смертність в Україні. Напередодні померли 16 людей. Загалом жертв коронавірусу в області уже понад 830. Більшість пацієнтів, які потрапляють до лікарень, потребують кисневої терапії, але її на всіх не вистачає. Тож місто закуповує нові концентратори. В 10-х числах листопада ми маємо отримати 100 кисневих концентраторів і через 2 тижні, десь наприкінці листопада, на початку грудня, ще 100 кисневих концентраторів. Окрім того, я ще раз кажу, кожного дня по 2, по 3, по 10 кисневих концентраторів лікарні закуповують. Катастрофічно бракує і кисню, і медиків на Дніпропетровщині. Тут за добу виявили майже 4 сотні заражень. До лікарень приймають лише важко хворих. Больные, требующие кислородной поддержки, это где-то 20% от всех поступающих больных. Это довольно большое количество. Из них процентов 10 требуют реанимационной помощи, где поток кислорода должен быть очень высокий, который не обеспечивается кислородными концентраторами. Лише наполовину забезпечені киснем медзаклади Закарпаття. У регіоні щодня додається понад 2 сотні недужих. Лікарні заповнені на 50%, але динаміка тривожна. Не всі громадяни належним чином відповідально ставляться до виконання тих обмежень. Особливо це, що стосується відвідування храмів, де практично жодна особа, яка не носить маску, не дотримується соціальної дистанції. Тим часом коронавірусна статистика невпинно зростає. Завчора у 7 областях рекордні цифри. По всій країні госпіталізували майже 1000 українців. Тетяна Доцяк, Кристина Вигліноскайте, Світлана Ковбиця, Мирослав Прокопюк. Факти ICTV. Другу хвилю пандемії у Європі спричинив мутований штам коронавірусу, пише американське видання Business Insider. Європейські вчені стверджують, більшість нових випадків – саме ця варіація. Хоча в Європі сотні штамів недуги. Рекордні показники зафіксували в Німеччині – понад 16 000 інфікувань за добу. Країна з 2 листопада запроваджує посилений карантин щонайменше на місяць. Обмежить роботу закладів харчування, спортзалів, готелів. Не можна буде збиратися групами понад 10 людей. У Польщі за добу 20 000 випадків. Уряд країни може повторно запровадити жорсткий карантин. У Франції від завтра і щонайменше до 1 грудня по всій країні запроваджують локдаун. Але не закриватимуть школу і можна буде відвідувати соціальні центри. Як і навесні, можна буде вийти з дому лише для роботи, на прийом до лікаря, для надання допомоги родичу, для здійснення покупок за необхідними товарами або подихати свіжим повітрям поруч зі своїм будинком. Окрім коронавірусного локдауна, у Франції оголосили максимальний рівень терористичної небезпеки. Сьогодні там сталося 2 терористичні атаки. У центрі Ніцци озброєний ножем чоловік напав на людей біля церкви. Чоловік і 2 жінки загинули. Ще кілька осіб зазнали поранень. Поліція оперативно арештувала зловмисника. Він повторював фразу «Аллах Акбар». Під час затримання нападника поранили, тож нині він у лікарні. Ще одна атака сталася в Авіньйоні. Поліція застрелила чоловіка, який з вигуками «Аллах Акбар» і ножем спробував напасти на перехожих. За іншими даними, навіть на поліцейський патруль. Він не встиг заподіяти комусь шкоди. Також сьогодні в місті Ліон поліція затримала чоловіка з ножем. Ніхто не постраждав. Президент Макрон пообіцяв посилити боротьбу з радикальним ісламізмом. Оперативна, точна і тотальна альтернативна діагностика на ковід може витягнути Україну з епідемічної ями. Це тести на антиген коронавірусу. Сьогодні навіть глава МОЗ Максим Степанов заявив про готовність закупити для українців такі тести. Їх уже роблять деякі приватні лабораторії. Послугами однієї з них скористалась і наша кореспондентка Оксана Михайлова. Золотий стандарт тестування – це й досі ПЛР, та весь світ шукає додаткові і швидкі методи діагностики. Спочатку були експрес-тести на антитіла, потім ІФА-тести, а тепер і на антиген, який так само виявляє РНК вірусу в організмі. Методика схожа до ПЛР, мазок із носа, але результат знаєш майже одразу. Нашій журналістці Оксані Михайловій вже довелося випробувати його на собі. Вона дізналася, що контактувала з інфікованим родичем і хотіла якнайшвидше дізнати свій статус. Я одразу подумала, а раптом я безсимптомна і вже заражаю людей. І я почитала, що цей тест на антиген доволі чутливий, вирішила перестрахуватися. І в лабораторії мені взяли мазок із носа, буквально хвилин 15 я зачекала результату. Зрештою, він негативний, на щастя, але про всяк випадок я самоізолювалася. Тести на антиген ВООЗ визнала альтернативою ПЛР-дослідженню. Вони мають високу чутливість та вже отримали ліцензію від українського МОЗ. Використовують тест-смужку імунохроматографічної тест-системи. В Україні вони поки що доступні лише в приватних лабораторіях та клініках. У цій використовують австрійські. Дослідження можна пройти з першого дня контакту з інфікованою людиною. А от якщо ви вже перенесли хворобу, результати не покаже. Экспресс-диагностика выявления антигена. Антиген – это нуклеопсидный белок. Как только вирус попадает в организм человека, сразу становится антиген на слизистых оболочках носа. У лабораторії кажуть, достовірність практично 100%. Якщо в пацієнта таки виявлять 2 смужки на тесті, зобов'язані повідомити державні лабораторії та підтвердити діагноз офіційно. Нашим законодательством экспресс-диагностика до сих пор не предусмотрена. То есть человеку все равно нужно пойти на ПЦР-тест, потому что больничное, открытие больничных и всего того прочего только через ПЦР. У цій мережі приватних клінік теж уже не перший тиждень використовують тест на антиген. Кажуть, вони виправдали себе і особливо доречні, коли потрібно терміново визначити статус пацієнта, наприклад, у разі екстреної операції чи госпіталізації. Це вже орієнтує лікаря на побудову маршрутної карти пацієнта. Або це буде госпіталізація, або це ж ПЛР-тест, який необхідно зробити обов'язково, або можна виконати деякі маніпуляції, враховуючи показники цього тесту. Так, він зараз виручає нас, звичайно. Аби збільшити кількість досліджень, такі тести обіцяють медикам і державних та комунальних установ. На початку місяця головний санітарний лікар анонсував, що їх роздадуть сімейним лікарям та мобільним бригадам. А профільний міністр уже звернувся до уряду із закликом виділити на це 2 мільярди гривень. Це швидкі тести, тести на антиген, які, я вважаю, ми повинні запровадити в цій нашій країні. Ми вже подали відповідні зміни до певних постанов. Впевнений, що це рішення буде підтримано членами уряду. Закупивши їх, держава планує робити додатково 1 мільйон тестувань на місяць. У приватних мережах нині вартість таких тестів 600-800 гривень. Христина Величанська та Оксана Михайлова, факти ICTV. Ситуація на Сході. Сьогодні на Донбасі збройні формування Росії один раз порушили режим припинення вогню. Неподалік Новомихайлівки зафіксовано кілька неприцільних ворожих пострілів із ручного протитанкового гранатомета. Провокативний вогонь не загрожував життю та здоров'ю наших воїнів, тому вогонь у відповідь вони не відкривали. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. Напередодні ворог знову почав застосовувати міномети і 4 рази обстріляв наші позиції. Було поранено одного нашого військового. Президентські вибори в Сполучених Штатах та наслідки їх результатів для України. Про це сьогодні дискутували учасники Ялтинської європейської стратегії, яка через пандемію перейшла в онлайн-режим. Модератором дискусії була Джіліан Тетт, шеф-редактор Financial Times. Хоча вона і спитала експертів, на кого вони ставлять у цих перегонах і хто, на їхню думку, невдовзі займе овальний кабінет, у контексті України всі вони були одностайні. Якщо Київ не зверне зі шляху реформ і буде тут наполегливий, не особливо важливо, хто переможе. Я нагадаю, Ялтинська європейська стратегія вже 17-й рік проходить за підтримки фонду Віктора Пінчука. Цього року форум проводять в онлайн-режимі. Ялтинська європейська стратегія продовжує у форматі онлайн обговорювати найважливіші світові події. Адже через пандемію цьогорічна зустріч у Києві була перенесена на наступний рік. Сьогодні дискутували про американські вибори і їх значення для України. Усі троє промовців кілька разів були на наших єсівських заходах. Це добрі друзі ЄС і добрі та вірні друзі України. Усі в нашій державі з великою пильністю, увагою та зацікавленістю стежать за тим, що відбувається у США. Сполучені Штати надавали велику підтримку нашій країні, і ця підтримка нам конче потрібна. На що нам сподіватися, якщо переоберуть Трампа чи виберуть Байдена? Ми не в Києві, на жаль. Ми хотіли повторити зустріч рік тому. Сподіваюся, що наступного року ми зустрінемося очно. А поки запитаю, як би ви зробили ставку? Хто у січні засідатиме в овальному кабінеті? Експерти погоджуються. Давати прогнози надзвичайно важко, адже в Америці президента обирає не більшість голосів громадян. Все залежить від голосування у кожному штаті. Саме тому 4 роки тому Трамп набрав менше бюлетенів, ніж Гілларі Клінтон, але переміг. Як і тоді, так і нині соціологічні опитування не дають повної картини. Якщо хтось вам скаже, що переможе той чи інший політик, він бере на себе ризик. Байден поки переважає, але тиждень до виборів – це вічність. Багато чого може змінитися. Не знаю, хто переможе. Опитування часто суперечать один одному. Я би і на Байдена поставив $1, не більше. Експерти прогнозують, розрив може бути невеликим. Можливе перерахування на рівні штатів, тож усе вирішуватимуть суди, довіра до яких у американців надзвичайно висока. Також невизначеності додає дуже масове цього року голосування поштою. Бюлетені приходитимуть протягом мінімум тижня від дня голосування. Тому процес оголошення переможця виборів буде напруженим. Якщо говорити про голоси, які прийдуть поштою, може навіть дійти до суду, від дня голосування до інавгурації будуть і політичні битви, і навіть вуличні протистояння. Світова преса не виключає, Трамп може відмовитися визнати свою поразку. Хаос – це стихія Трампа, і це відбувається в овальному кабінеті щодня. Ніхто не знає, як він поводитиметься, але, думаю, безладу не буде, як дехто боїться. Якщо ж Трамп переможе, він продовжить свою політику, руйнуватиме глобальні структури, як НАТО та Всесвітня організація охорони здоров'я, та не перейматиметься давніми союзниками. Під загрозою альянс і відносини з Україною. Президент Дональд Трамп давно закинув ці ділянки. Якщо ж переможе Байден, то Україна матиме тісніші відносини з НАТО. Київ отримуватиме смертельну зброю, а також посилиться тиск на Росію. При президенті Байдені російське бачення Криму не пройде. Україні потрібно робити внутрішні реформи, і це набагато важливіше, що робитимуть США. Учасники дискусії вважають, це найважливіше волевиявлення останніх 10 річ. І хоча світ не голосує на американських виборах, вони впливатимуть на всю планету. Андрій Гетьман, факти, ICTV. Новопризначений голова правління «Укрзалізниці» Володимир Жмак, затверджений урядом у серпні, сьогодні провів свою першу прес-конференцію. Насамперед, новий керівник наголосив, що отримав підприємство в жалюгідному стані. Зруйнована інфраструктура, старі локомотиви, спрацьований рухомий склад. Такий сумний результат того, що в «Укрзалізницю» держава не інвестувала жодної копійки з дня проголошення своєї незалежності. Усі активи, контактна мережа, автоматика, колії, вагони спрацьовані на 96%. На кінець першого півріччя цього року збитки – 9 мільярдів гривень. Щоправда, в «Укрзалізниці» зауважують, що в минулому рік був прибутковим, головно завдяки валютному курсу. Сьогодні, коли курс впав, прибуток відповідно перетворився на збитки. Новий очільник «Залізниці» сподівається, що наступний рік стане переломним для компанії. Лише на ремонт та модернізацію локомотивів і вантажних вагонів спрямують 750 мільйонів гривень. Наступного року перевізник планує інвестувати в інфраструктуру майже 9,5 мільярдів гривень. Володимир Жмак наголошує, нарешті «Укрзалізниця» дочекалась моменту, коли держава звернула на неї увагу. В рамках фінансування розвитку компанії передбачила на 2021 рік придбання 100 пасажирських вагонів, 3 чи 5 дизель-поїздів за рахунок державного бюджету, а також електрифікацію декількох ділянок на суму порядка $1 мільярд гривень. Нині ринок оцінив оперативність Укрзалізниці. Попри кризу, вантажообіг зберегли на рівні минулого року – 814 тисяч тонн щодоби. У планах збільшення до 1 мільйона тонн. У пріоритеті комфорт пасажирів та якісний сервіс. Підвищувати ціни на проїзд не будуть. Можливо, навіть зниження вартості квитків на перший клас Інтерсіті. Посилять комунікацію з партнерами. Кабміном, який є акціонером підприємства, Міністерством інфраструктури, яке безпосередньо керує діяльністю компанії, і наглядовою радою. Ускладнюють комунікацію карантин, тому керівництво Укрзалізниці відтепер переходить на відеоконференції для ефективнішої роботи. Від оперативного прийняття рішення наглядової ради в дуже значній мірі залежить реалізація наших амбітних планів. Тому ми сподіваємось в першу чергу на швидке відновлення нормальної роботи наглядової ради, тобто призначення замість тих 2 незалежних членів, які вибувають, інших. В Україні зросте вартість кабельного, супутникового та інтернет-телебачення. Підвищення цін ініціюють провайдери, аргументуючи тим, що в Україні найменша плата за телебачення в світі. І це попри те, що в пакетах наших провайдерів та інтернет-платформ щонайменше по 100 каналів з дорогим голівудським контентом. Окрім того, провайдери купують права на показ сучасних фільмів та серіалів з-за океану. Оптимальне зростання – 15-20%. Мовляв, таке підвищення не вдарить по гаманцях клієнтів, а от кількість контенту буде значно збільшена. Киянка Тамара переваги інтернет-телебачення оцінила лише нещодавно. Улюблені політичні ток-шоу та фільми тепер переглядає на популярній стрімінговій платформі. Каже, має вигідний тариф – 80 гривень на місяць. І навіть якщо він трохи зросте, платити за якісне наповнення готова. Звісно, удобно. В сучасному світі ми всі користуємося інтернетом, тому це удобно. Вигідний пакет. 3 месяца бесплатно, а потом оплата от 80 гривен и выше, в зависимости, какой пакет берешь. Представники популярної стрімінгової платформи пояснюють, чому вимушені підвищити ціну. Лише у найдешевшому пакеті за 80 гривень глядач може переглядати щонайменше 100 національних та міжнародних телеканалів. І кожній медіагрупі вони мають платити так звані роялті – платежі за показ контенту. Українські медійники роблять телевізійні продукти не гірші за іноземні, а то й кращі. В ефірній сітці показують дорогі голівудські фільми та серіали, які теж купують за великі гроші. Тож, якщо глядач хоче переглядати більше якісного продукту, кіно без реклами чи трансляції футбольних матчів, доведеться трохи більше і платити. Але вартість пакета не буде захмарною, зросте всього на 19 гривень. Ми хочемо пропонувати їм більше контенту, і саме цим відповідаємо на необхідність підняти ціни. Відповідно, ми заключили договори з кращими голлівудськими студіями Disney, Paramount, Warner, Sony. Ми заключили зараз договори з серіальними виробниками, це BBC, CBS, HBO. Артем Приходько, продюсер улюбленого серіалу багатьох українців «Пес», пояснює нам математику кіно- і телевиробництва. Лише над однією серією працює щонайменше 100 людей на знімальному майданчику і поза ним. Зйомки сезону тривають мінімум півроку. Заробітні плати, оренда локацій, реквізит, постпродакшн – це все великі витрати. На міжнародних платформах, типу Netflix, серія качественного сериала стоит в районе $3 миллионов. Понятно, в Украине все намного дешевле, и мы исходим и выкручиваемся как можем, но если зрители хотят качественный контент и хотят говорить, почему мы не можем снимать так, как они, то мы должны понимать, что мы должны и платить так, как они. Кабельні провайдери теж оголосили, що вимушені збільшити вартість, адже крім закупівлі якісного контенту, вони ще й обслуговують мережі. Помимо роялті, ми повинні жувати тисячі кілометрів кабеля, десятки тысяч устройств, сотни тысяч стоить адекватные деньги, чтобы мы могли місяця анонсують провайдери та вкотре наголошують, підвищення не буде болісним для глядачів в межах 20 гривень. Але воно втримає індустрію на плаву. Наталія Кулик, Тетяна Доцяк, Ілля Кондратенко. Факти ICTV. Унікальний велетенський кораловий риф виявили науковці поблизу Австралії. Корал розташований біля великого бар'єрного рифу. Утворення заввишки півкілометра, завдовжиною знахідки 1,5. Його найвища точка на глибині 40 метрів від поверхні моря. Це перше таке відкриття за останні 120 років. Його зробили під час тривимірного картографування морського дна. Нагадаю, великий бар'єрний риф – найбільша у світі екосистема, яка об'єднує 411 видів коралів та слугує домівкою для понад 1,5 тисячі видів риб, а також багатьом іншим морським істотам. Вона входить до списку ЮНЕСКО, світової спадщини людства. Однак зміни клімату поставили існування великого бар'єрного рифу, на превеликий жаль, під загрозу. Інформаційний підсумок четверга. Дивіться о 21:08 з Оксаною Гуцайт. На все добре.